Пане Олеже, слава Україні! Героям слава! Офіційно навчальний рік почнеться в серпні у Львові, Чернівцях і Франківську. Все через рекомендації МОН. Чи приготуватися іншим містам? Найперше, відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, початок навчального року встановлюється в умовах військового стану постановою Кабінету міністрів. Цієї постанови ще нема. Якщо буде постанова, тоді ми будемо знати, коли буде початок навчального року. Тобто те, що зараз кажуть, що з 19 серпня – це брехня, так? Ні, просто постановою Кабміну встановлюється початок навчального року. Він не встановлюється рішенням органів місцевого самоврядування. Зрозуміло. А до чого нам загалом приготуватися? Як виглядатимуть от канікули, наприклад, як довго вчитимуться діти? І чи буде скорочений навчальний рік? Що ви про це знаєте і можете сказати? Ми прогнозуємо, що навчальний рік триватиме відповідно до закону не менше, ніж 175 днів. І розпочнеться він 1 вересня і триватиме не пізніше 1 липня, так як і передбачено в законі. Єдине, що з огляду на ситуацію в енергетиці, ми рекомендували громадам зменшити осінні і весняні канікули, розглянути можливість навчатися у суботу і також ущільнити програму. Ці заходи дадуть можливість завершити швидше перше півріччя і з меншими втратами пройти оцей проблемний сезон, коли в нас є проблеми в енергетиці. Сподіваюся, що вони покращаться до цього часу, до початку навчального року. Ще була така інформація, що якщо будуть тотальні знеструмлення, школи будуть пунктами незламності. Як це виглядатиме і чи готуються школи до такого? Ви знаєте, в нас постійно рекомендації роздають люди, які не дуже розуміються в тому, що вони рекомендують. Справа в тому, що ми, Львівщина, дуже активно у 2020-2021 році навчала вчителів, і ми можемо за допомогою асинхронного режиму навчати дітей навіть віддалено. Це передбачає, що вчитель вмикає комп'ютер тоді, коли в нього є електроенергія, і учень вмикає тоді, коли в нього є електроенергія. І цей асинхронний режим дозволяє навчати учнів. Це єдиний варіант буде, якщо в нас буде дуже мало годин протягом доби на увімкнена електроенергія. Дякую вам за цей інформацію. Але ми сподіваємося, що в теплу частину навчального року ми будемо навчати дітей навіть за умови відсутності електроенергії у світлу пору дня. Так минулого року ми також рекомендували. Якщо, наприклад, ближче до зими розпочинається світловий день пізніше, ми рекомендували там з 10 чи з пів 11 години починати день в школах, тобто навчання в школах. Тому це на місцях, кожен орган місцевого самоврядування з огляду на умови має встановити цей режим, але він не має виходити за рамки закону. Тобто ніхто не може почати 19 чи 15 серпня навчальний рік, якщо немає відповідної постанови. Те, що також дуже цікавить батьків, чи буде тепло у школах? Як ви тут прогнозуєте? Ми робимо все для того, щоб це тепло було. Школи практично в Львівській області всі мають генератори. Більшість шкіл мають навіть по 2 і по 3 генератори. Також і інші заклади освіти забезпечені генераторами. Тому ми сподіваємося зробити все можливе і неможливе, щоб забезпечити нормальні умови.